Росія почала перекидати в Бахмут елітні підрозділи своєї армії, зокрема десантників. Причиною цього стали величезні втрати серед ПВК «Вагнер», розповів речник східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий. Проте, якщо раніше, коли російські десантники йшли на Київ, вони везли з собою парадну форму, тепер їм доводиться везти із собою мобіків і чорні пакети. В ЗСУ повідомляють, щодня на цьому напрямку росіяни втрачають більше сотні окупантів. І це, як то кажуть, ми ще не починали. Голова терористичної організації «Вагнер» Євгеній Пригожин напередодні побідкався. За його інформацією, в українському контрнаступі братимуть участь від 2 до 400 тисяч бійців ЗСУ. Терорист заявив, не можна це недооцінювати. Отже, можемо уявити, який розклад сил обговорювали сьогодні під час зустрічі в Мінську самопроголошений президент Лукашенко із міністром оборони Росії Сергієм Шойгу. Так і зафіксуємо з українського боку 400 тисяч бійців на леопардах, челенджерах та абрамсах. В бік окупантів летить шквал снарядів зі 155-мм натівської артилерії. На сучасних бронетранспортерах «Росомаха» гвардія наступу входить в колись окуповані українські міста і піднімає український прапор. З іншого боку, ми бачимо потужний білоруський ленд-ліз. Що до нього входить, під дурнувату музику розповіли самі спільники російських терористів. Удостоился чести и получил от главнокомандующего вооруженными силами Республики Беларусь заряд энергии и решительности, которые намерен сейчас передать военнослужащим вооруженных сил Республики Беларусь. Знаєте, де не буде дурнуватої музики? В Узбекистані країна скасувала музичний фестиваль «Жара», на якому мали виступати російські артисти, що підтримують вторгнення в Україну. Аналогічне рішення напередодні ухвалив і сусідній Казахстан. На фестивалі мали бути учасники зет-збіговиська, яке Путін проводив в Лужніках. А саме Григорій Лепс, Ольга Бузова, Сергій Лазарєв та інші непотріб. До речі, ми знайшли, куди росіяни витратили свій заряд енергії та рішучості, який їм передала армія Лукашенка. Бо ж раніше у росіян був тільки цар-колокол, який не дзвонить, і цар-пушка, яка не стріляє. Тепер до цих скарбів росіяни виготовили для себе цар-окоп. Фортифікаційну споруду довжиною 70 кілометрів окупанти вирили на окупованій частині Запорізької області. Яму для себе росіяни почали копати ще в вересні торік. Для порівняння, протяжність окопу дорівнює відстані між Херсоном і Миколаєвом чи від Відня до Братислави. А от в російському Хабаровську почали шити військову форму для немовлят. І знаєте, це має сенс. У випадку, якщо дорослі російські окупанти закінчаться після короткого курсу дуже молодого бійця, проведеного в пісочницях на дитячих майданчиках, нові військові зможуть не менш ефективно рити окопи, траншеї або ж на худий кінець могили. Тим часом Курській та Білгородській народних республіках заявили, що з міркувань безпеки вирішили відмовитися від проведення військового параду 9 травня. Така ось чудова трансформація від погроз взяти Київ за 3 дні до побоювань проводити на власних вулицях військовий парад. Поспішимо заспокоїти курян та білгородців. Якщо дозволить погода, парад в них буде. І швидше за все приймати його головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. А от Збройні сили України, здається, засвітили надсекретну зброю, яка розроблялася в таємних біолабораторіях НАТО та створена для того, щоб наганяти страх на росіян в окопах. До Денис Шмигаль прилетів в Канаду із недвозначним натяком. На літаку, який сьогодні приземлився у Торонто, розмістили емодзі, які можна розшифровувати як «дуже треба винищувачі». З літаками поки питання відкрите. А ось десятки тисяч одиниць стрілецької зброї та мільйон боєприпасів Канада передасть вже негайно. А ще стало зрозуміло, що віце-прем'єр Канади Христя Фріланд непогано знає українську. І щиро і сердечно подякувати за твоє лідерство, за твою хоробрість і за твою дружбу. Я глибоко тобі вдячна. Канада тобі вдячна і демократія тобі вдячна. Ну, а ми дякуємо Канаді. А наступним відео треба просто насолоджуватися. На кадрах британські солдати вишикувалися і проводжають українських військових, які повертаються додому після навчання. Ролик із неймовірними кадрами з'явився сьогодні в соцмережах. Давайте подивимося. Тим часом в Україні триває флешмоб «Заборони московську церкву». Якщо вчора діяльність так званої Української православної церкви Московського патріархату заборонили на Рівненщині, то сьогодні навздогін сусідам таке ж рішення ухвалили депутати Волинської обласної ради. Причому зробили волинські обранці це одноголосно. Жоден із депутатів не наважився ані проголосувати проти, ані навіть утриматись. Крім того, обласна рада підтримала звернення до вірян цієї церкви із закликом розірвати будь-які зв'язки з Російською православною церквою. Подробиці вже читаєте на телеграм-каналі Ukraine World News. Ну а поки на Волині московську церкву скасовують депутати, на Буковині це роблять перехожі. У Чернівцях побили епіскопа Чернівецько-Буковинської єпархії Никиту. Це той самий священник Української православної церкви Московського патріархату, якого свого часу СБУ заскочила у ліжку із неповнолітнім хлопцем-семінарістом. Причому і цього разу Никита був в компанії неповнолітнього. Щоправда, єпархіальне управління УПЦ МП до цього додає, що це син воїна ЗСУ, чий брат і батько зараз бувають на передовій. Незрозуміло, до чого тут московський священник. У ролику, який шириться мережею, чоловік дає зрозуміти, що вдарив Никиту саме за те, що він перебував в компанії молодого хлопця. Ну а в Україні нарешті сталося те, про що давно мріяли чимало власників собак, автомобілістів із сигналізаціями. А після повномасштабного вторгнення, мабуть, всі інші українці. Верховна Рада заборонила салюти. Законопроект відтепер забороняє використання і продаж та передачу феєрверків, салютів та петард. Весілля та корпоративи, можливо, стануть не такими гучними, але психіка тих, хто посидів у фронтових містах та у підвалах або воював на фронті, точно буде спокійнішою. Я пам'ятник себе воздвиг. Ну а українці взяли і позносили. Олександр Пушкін переміг у неформальному змаганні монументів російської імперської культури, які, можливо, ще із царських часів стояли в Україні. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в нашій державі демонтували 28 пам'ятників Пушкіну, 9 Максиму Горькому та по 4 Олександру Суворовому та Миколі Островському, один Катерині Другій. Не будемо казати, в якому місті, і так це зрозуміло. Загалом 145 скульптур, дошок, бюстів на смітник історії, а може і в реальні музеї. Також пішли понад 20 пропагандистських монументів так званих радянських визволителів. Про це звітує Міністерство культури та інформаційної політики. Тут також розповідають, що за час Великої війни в Україні перейменували майже 10 тисяч топонімів, що так чи інакше були пов'язані із Росією, ну або з Радянським Союзом. Чергова партія «Леопардів» їде до України. Цього разу із Іспанії. Перші 6 танків «Леопард-2» перетнуть український кордон у найближчі кілька днів. Про це повідомила міністерка оборони Іспанії. Вона додала, що ще 4 танки зараз ремонтуються і одразу після закінчення робіт також будуть доставлені до України. Першими на таку новину, як не дивно, відреагували окупанти. Раніше ми вже розповідали, що із міркувань безпеки в російському Курську та Білгороді відмовилися від проведення параду 9 травня. І ось тепер до переліку цих сміливців долучилася окупаційна влада Криму. Що ж це виходить? Коли окупанти проводили так званий референдум в Криму, вони використовували як аргумент те, що в Україні не хочуть відзначати 9 травня. І ось тепер самі відмовляються від параду. Пропонуємо альтернативу. Вже скоро жителі окупованого півострову побачать парад. Парад тікаючих колаборантів, яким треба встигнути вивезти награбоване майно, поки іще існує незаконно побудований кримський міст. Спочатку вони казали, що санкцій боятися не варто, потім, що санкції дійсно можуть нашкодити і треба розвивати імпортозаміщення. І ось тепер російський аерофлот був вимушений відправити свій літак на ремонт до Ірану. Вперше за історію російської авіації літак Airbus відправили до Тегерана, де він має пройти ремонт стійок шасі. Представник аерофлоту заявив, що іранські компанії мають необхідну матеріальну базу, сертифікати і величезний досвід. Ми чудово знаємо, в чому у іранських інженерів дійсно є величезний досвід. Тож можемо очікувати, що в Тегерані з пасажирського літака побудують найбільший в світі дрон «Шахет». У росіян своя діджиталізація. Держдума підтримала ініціативу про видачу своїм громадянам повісток в електронному форматі. Електронна повістка вважатиметься врученою з моменту розміщення в особистому кабінеті на порталі Держпослуги. Тож просто позначити лист від військкомату як спам не вийде. До того ж, росіянину, який отримував електронну повістку, автоматично буде заборонятися виїзд за кордон. А тим, хто не з'явиться до військкомату протягом 20 днів, буде заборонено керувати автомобілем. У Кремлі поспішили заявити, що законопроєкт про електронні повістки не пов'язаний із мобілізацією. Але ж раніше у тому ж Кремлі заявляли, що мобілізації в Росії не буде взагалі. А ще раніше заявляли, що строковики не воюватимуть в Україні. А ще раніше переконували світ, що вторгнення в Україну не буде. Але із цими технологіями у росіян не все так, як їм би хотілося. Прикордонники РФ повідомляють, що вже третій день внаслідок масштабної кібератаки не працює Федеральна митна служба. На всіх КПП величезні черги, а в портах просто хаос. Наразі невідомо, чи стоять за цією атакою українські кібервійська, проте точно відомо, що російська митниця в екстреному порядку повертається до паперового документообігу. Мабуть, технології в Росії вистачило тільки на щось одне. І в онлайні можуть бути або повістки, або все інше. Стало зрозуміло, чому священики так званої УПЦ МП так довго протидіяли роботі комісії з Міністерства культури на території Києво-Печерської лаври. Певно, намагалися винести із приміщень якомога більше майна. Мінкульт показав, в якому стані служителі Московського патріархату залишають приміщення лаври. На кадрах приміщення корпусу 112. Це книжковий склад Києво-Печерської лаври. Як це вже неодноразово відбувалося, в приміщенні, з якого виходять росіяни, не залишається навіть унітазів. Комісія Мінкульту зафіксувала аварійний стан приміщення і визнала його непридатним для експлуатації та таким, що має явні ознаки руйнування. Також була подана заява про злочин, а саме знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини. Замість українських храмів все більше московських попів переміщуються під домашній арешт. За шляхом паші Мерседеса сьогодні відправили черкаського митрополита УПЦ МП Феодосія. За даними СБУ, ієрарх у публічних висловлюваннях поширював заклики, які порушують рівноправність громадян. Крім того, Під його керівництвом адміністратор сайту єпархії розміщував ворожі матеріали з пропагандистських сайтів РПЦ. У цих публікаціях представники країни-агресора нав'язували ідеї рашизму та популяризували кремлівський режим. До речі, про ще одну популяризаторку руського міра так поціловочку мощів. Далі поговоримо. Раніше вона шукала таланти, а тепер Служба безпеки України шукає її. Івано-Франківське відділення СБУ оголосило в розшук дружину державного зрадника Віктора Медведчука Оксану Марченко. Їй інкримінують фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу. Чекаємо на останній виступ Марченко, вже не на сцені, а в залі суду, де замість 3 «так» від журі вона отримає від 5 до 7 років позбавлення волі від судді. 13 березня 2022 року український береговий ракетний комплекс «Нептун» випустив 2 ракети в бік акваторії Чорного моря. Ось так закінчив своє існування флагман Чорноморського флоту Російської Федерації – ракетний крейсер «Москва». Рівно рік тому гордість російського флоту, так вони чомусь називали посудину, яку вперше спустили на воду близько 40 років тому. Так от, рівно рік тому крейсер «Москва» пішов за курсом, який йому напророкували захисники острова Зміїний ще в перший день повномасштабного вторгнення. Це найбільша втрата російського військового флоту, починаючи із 1941 року. І на честь пам'ятної дати чеські активісти виставили на продаж модель комплексу «Нептун». Макет активістам подарував президент Петро Павел. Виручені кошти планують направити на допомогу в відновленні критичної інфраструктури України. Тим часом в Криму на честь річниці загибелі Москва влаштували конкурс піщаних скульптур. Інакше ми не можемо пояснити, що відбувається на пляжах тимчасово окупованої Поповки. До 2014 року на цьому узбережжі проводили один із найвідоміших фестивалів електронної музики у Східній Європі – Казантип. Тепер же пляж Поповки більше нагадує окупований німцями берег Нормандії перед висадкою союзних військ у 44-му році. Щоправда, незрозуміло, від кого збираються оборонятися окупанти, купаючи траншеї на пляжах. Невже чекають, що звільняти український Крим буде той, на чию честь названо ракетний комплекс, рік тому потопивши Москву? Недарма ж давнього римського бога Нептуна прийнято зображувати саме з тризубом. З Криму перенесемося на інший континент. Бо ж російські танки в Америці, щоправда, є нюанс. В американському штаті Луїзіана помітили зруйнований російський Т-90А зразка 2004 року. Фото оприлюднили соцмережі. На кадрах танк розміщений на платформі для транспортування. Техніку затрофеїли під Куп'янськом ще у вересні минулого року. Його захопила 92-га окрема механізована бригада Збройних сил України. Як і для чого російський танк потрапив до США, наразі невідомо. Проте, що ж це виходить? Станом на сьогодні Україна передала до Сполучених Штатів Америки більше танків, ніж США Україні. Це, звісно, жарт, а ми чекаємо на Абрамси. У Білгородській області знову скаржаться на обстріли невідомого походження. Цього разу росіяни повідомили про влучання по аграрному підприємству. Ніхто із співробітників не постраждав, проте загинуло 178 тварин, повідомили в адміністрації свинокомплексу. Тобто всього за минулу добу російські втрати склали 178 свиней та 730 свинособак. А пам'ятаєте, як ми дивувалися тупості російської пропаганди, коли вони розповідали байки про голубів-бомбардувальників та комарів-вбивців? Здавалося б, це вже дно. Проте, як то кажуть, знизу постукали. Російське інформагентство, яке тільки у Телеграмі читають більше ніж 2,5 мільйони підписників, опублікувало статтю про економічну ситуацію в Росії, коментар для якої вони взяли у нейромережі чат GPT. Мабуть, живі люди коментувати російську економіку відмовилися, бо ж як можна коментувати те, чого не існує? А якщо штучний інтелект для росіян дійсно авторитетне джерело, маємо для них погані новини. Ми також поспілкувалися з чат-ботом, і він передбачив для нас майбутнє Росії. Власне, чат GPT авторитетно заявив, що вже скоро Росія припинить своє існування. Вітаємо! І, здається, пророцтво штучного інтелекту щодо штучної країни вже почало справджуватися. Москва знову горіла. Тільки на цей раз я не про крейсер, а про місто. Вночі в російській столиці вогонь знищив більше 300 квадратних метрів приміщень фермерського ринку. А де пожежі, там і чума. Москвою шириться епідемія кору. Спалах зафіксували в університеті нафти і газу. За попередніми даними, захворіло 7 студентів, які мешкають в гуртожитку. Розпоживнагляд повідомив, що вжиті всі заходи, аби хвороба не розповсюдилася Москвою. Проте, здається, один сумний військовий злочинець буде змушений замовити собі ще довший стіл.